Знайомтеся, Річард Шалуб, представник Корпусу миру та волонтер із багаторічним міжнародним досвідом. Родом з Вашингтону, Річард за своє життя подорожував та жив в десятках міст Сполучених Штатів Америки та й всього світу. І ось нарешті потрапив в Україну. Я дуже радий бути тут. Раніше я працював в Грузії та в Західній Африці. А коли мені запропонували приїхати сюди і співпрацювати із Всеукраїнською коаліцією з надання правової допомоги, я подумав, оце мала б бути чудова нагода. Україна нині перебуває на етапі переходу до демократії, і це дуже важливий час для вашої країни. Тож для мене честь зробити свій маленький внесок в цей процес. У Хмельницькому Річард ще від літа. Запевняє, тут йому дуже подобається, бо місто спокійне та цікаве, та й географічне розташування обласного центру дає змогу швидко дістатись і до Києва, і до Львова. Саме до нашого міста волонтер приїхав, аби допомагати Всеукраїнській коаліції з надання правової допомоги, а тепер ще й навчатиме хмельницьких юристів своєї рідної мови. Я допомагатиму групі юристів краще ознайомитися із юридичною термінологією саме на англійській мові, а також розповідатиму про американську правову систему. Ідея організувати безкоштовні курси англійської для своїх колег з'явилась у юристів цієї правової організації. Її директор запевняє, охочих було чимало. З них обрали найбільш мотивованих. Ми вирішили використати оцей ресурс, який у нас є, тобто волонтера Корпусу миру, для того, щоб покращити можливості у спілкуванні англійською, у використанні англійської мови саме для правників. Це дуже важливо, тому що англійська є одною з офіційних мов організації Об'єднаних Націй. Саме англійською та французькою викладаються офіційні тексти рішень Європейського суду з прав людини. Тому, я думаю, для наших правників це буде дуже цікаво. Триватиме курс протягом року. Саме стільки Річард Шалу волонтеритиме у Хмельницькому. А сам американець запевняє, якщо матиме час, з радістю допоможе практикуватись в англійській усім охочим. А ще переконує, в нашій країні світле майбутнє, бо тут дуже багато освічених та прогресивних людей. Тож, коли повернеться додому, розповість американцям чимало хорошого про Україну. Надія Куриляк, Віктор Кривий для інформаційного випуску.